Під час посівної кампанії в області засіяли площу понад 850 тисяч гектарів. Про це під час брифінгу розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. За його словами, загальна площа така ж, як і торік. Ярими культурами засіяли поля площею 220 тисяч гектарів. Зернова група практично залишилася на рівні попереднього року, хоча в межах структури зміни. Разом з тим, ми можемо говорити про те, що при сприятливих умовах вирощування, погодних умовах і, будемо казати, збирання зернових культур, ми знову ж таки будемо мати цей, будемо говорити, 2,5 мільйона тонн зернових культур, валовий збір, що забезпечує в повній мірі продовольчу безпеку, забезпечує підприємства області, переробні підприємства сировиною і так само дозволить експортувати продукцію на, по відповідно укладених контрактів. Посіви цукрових буряків збільшені попереднім роком, і це було причиною фінансова, досить така сприятлива ситуація на ринку цукру, і на 4 тисячі збільшені посіви площі цукрових буряків. Так само десь є зміни в сторону збільшення менш фінансово затратної культури, це соя, збільшення на 10 тисяч гектарів, і це дозволяє, ну, знову ж таки, переробна галузь буде працювати і забезпечить кормами галузь тваринництва. Інші культури практично залишилися на рівні попереднього року. Цього року, каже Володимир Стахів, кукурудзу засіяли на землях площею понад 115 тисяч гектарів, соя – майже 117 тисяч, цукровий буряк – понад 24 тисячі, соняшник – 106 тисяч гектарів, картопля – майже 58 тисяч гектарів, інші овочі – більше 12 тисяч гектарів.